Мар'яна Чейпиш, 32-річна жителька села Букове на Виноградівщині, мати 4 дітей. Старшій дівчинці 11 років, а хлопчикам по 10, 7 та 3 роки. У квітні 2017 року родина очікувала на народження ще однієї дитини. Але 8 квітня минулого року жінці на 34-му тижні вагітності стало зле. І піднявся тиск. Чоловік пішов напроти, тут живе фельдшер через дорогу, сказав, що прийшла зміряти тиск. Вона прийшла, змірила тиск. Тиск був високий. І вона каже, треба визивати швидку, бо це недобре. Їдьте швидко в лікарню. Визвали швидку, приїхала швидка, дала мені укол вдома, зробили кардіограму. Ну, а тиск йшов вверх, так і голова боліла ззаді дуже. І тиск не падав. Того ж дня жінку швидка доправила до Виноградівської районної лікарні. Дали укол мочогонні якісь. Ну, моча йшла, а тиск ріс далі, мені далі погано було. І вже до того дійшло, що аж тошнота була. До тошноти, і я кажу, хочу рвати. Він каже, та рвіть, набігся, звертайте, рвіть. І я вже тоді, як свідомість втрачала. Ну, чим чула на коридорі, коли чоловіка відправляв, бо він каже, найможе лишаюся, треба аптечку, що треба, я біжу, купляю, робіть кесарів розтин оперативно. Він каже, ні, нічого не треба, все добре. Іди, каже, додому. Кажуть, тут повне відшарування плаценти, що робити далі? І я вже відтоді нічого не пам'ятаю. Чоловіка В'ячеслава Чейпиша відправили додому, а вранці 9 квітня 2017 року, коли приїхав до дружини, їй вже робили кесарів розтин. Ну, дитина була б жива, тому що коли мене лікар відправляв додому, я питався у нього, а серцебиття дитини ви чуєте? Усе нормально? Він сказав, так, все нормально, ви можете їхати додому, а вранці опораз нема дитини і жінка погана. Як так? Вони... Лікарі приховують цей факт, навіть що був у жінки інсульт. Тому що якщо вони не будуть приховувати цього факту, то тут буде 100% їхня вина. Того ж дня пані Мар'яні зробили другу операцію – видалили матку. Дозвіл, на яку письмово дав чоловік, бо дружина була у комі. Йшла велика крововтрата. І вони казали, матку треба удаляти. Добре, зробили ту операцію, а щось там полишали залишки крові, гематоми, то все, вони так мене зашили. А коли кров доливали, відмовили нирки обі, нирки не працювали. Так мене перевезли туди, 6 днів возили мене на гемодіаліз, аби запустити. Казали, що якщо вже не запустяться, треба пластмасу ставити, бо не йде до доброго. Ну, а слава Богу, запустилися нирки. Через 2 дні непритомну жінку перевезли до обласної лікарні в Ужгород. Там лежала 2 дні в комі, і потім, як я прийшла до себе, бо я в реанімаційній знаходилася, і теж я тіла не відчувала. І я кажу їм, що з моїм тілом, мене паралізувало повністю, чи я тіла не відчуваю свого, ні рука, ні нога, ні мови не було. Нічого, мене паралізована права сторона була. В обласній лікарні жінці знову стало зле і її прооперували вже втретє, аби уникнути повторного інсульту. Швидка допомога здала мене тут. Нашим лікарям кажуть, ставайте на учет у нефролога, в невропатолога і в окуліста, бо в мене і на око, я не бачила праве око. То, слава Богу, все вернулося до себе, ну і в невролога нашого ставив на учет. І відтоді ходимо по лікарнях Ужгород, Хуст, у професора Ороса, у Булецю професора, і толку ніякого. Не пишуть нормальний діагноз, і час тянуть, буде, каже, зробимо, і вже 10 місяців вони нічого не роблять. Зараз Мар'яна Чейпиш почувається краще. Постійно приймає ліки, аби нирки працювали нормально. Але ходити їй дуже важко. З палицями, та й ну так, без палиць вдома. А інакше не ухажити. Так, присідаючи ходжу. Нам лікар казав, Тисанчин Андрій Васильович, що має бути інвалідність, тому що вони вже дійшли, що всередині перерізали нерв при 3 операціях тих, ну неясно при які, коли. І за то той нерв відповідає за стегновий м'яз, і за то воно не держить. Вже майже рік пройшло,
жінка вранці встане, пару кроків нормально зробить, а потім все, потім хромає. Вона далекій відстані, вона ходити не може. Прогнози лікарів про відновлення функціонування правої ноги невтішні. Тому вирішили отримати групу по інвалідності, аби отримувати пенсію. Знаю, що якби комісію не проходили. Не проходили, бо не назначали нам ні комісію, нічого. Були написали один листочок, ну, Булеця дав, був заключення із Киричанином Іван Івановичем з Ужгороду. І там були ну, штампи ті, що якби на комісію. Вони мене відправили до травматолога в Ужгороді, в п'ятий кабінет. Той травматолог позабирав від мене, каже, давайте свої виписки, то все, що там ви проходили. Я дала йому, там був і той листочок у карточці мою. Він той листочок виняв, каже, ви що, за бабло прийшли робити групу, чи що вам тут треба дописати? Кажу, мені нічого не треба дописувати, я хочу ногу здорову між дітей мати. Мені не треба дописувати, я вже маю. Він каже, ясно. І той листочок взяв, забрав, поставив собі у карман і все. І відтоді нічого не є. А без того листочка не можна пройти комісію. Жінка показала виписки з районної та обласної лікарень, де не вказано, що у неї був інсульт, що вона 4 дні була у комі, а результат МРТ взагалі загубився. А що стосується обмеження у пересуванні, діагноз недостатній для отримання групи по інвалідності. Більше того, пані Мар'яні важко доглядати за 4 дітьми. Вона не може водити менших у садочок, аби повернутися на роботу. Причому на попередньому місці роботи жінка вже не зможе працювати. А щоб отримати сидячу роботу, треба мати підставу – представити довідку про інвалідність. Ті не можуть, не хочуть присвоїти групу. Тут тясно, видно, око мені треба лікаря, що вона ж інвалід, тим більше, як голова ще інвалідської організації, та я знаю, що займається захистом прав інвалідів. І тут явним оком видно, що вона інвалід. А чому не хочуть призначити? Бо якщо б призначили їй групу інвалідність, це цим би підтверджено, що вона стала інвалідом із-за вини лікарів. А хто комісію ВТЕК, то треба проходити комет. А в комісію ВТЕК теж самі призначають лікарі. І лікарі теж самі, вони, як кажуть, замкнуте коло. Спробували з'ясувати подробиці історії хвороби Мар'яни Чейпиш у Виноградівській районній лікарні. Якщо вам потрібна така інформація, будь ласка, задавайте запити офіційні. І якщо ми будемо мати дозвіл від родичів, тоді надамо інформацію. Тому що розголошувати інформацію з приводу діагнозів не має права медичний працівник. Родина Чейпиш у травні 2017 року звернулася до правоохоронних органів. Я написав заяву проти лікарів Виноградівської районної лікарні. Ну, у нас наряд приїхав до нас додому, заяву у нас прийняли, все як положено, все як має бути. І що? Абсолютна бездіяльність. Просто прийняти міри до лікаря пологового відділення Виноградівської лікарні, який, на його думку, неналежно виконує професійні обов'язки. Наслідок нездалого до них ставлення, що призвело до смерті його на новородженій дитини. Різко погіршення стану здоров'я його дружини Чейпиш Мар'яни Михайлівни у зв'язку з нещасним проведенням операції. Ну, подальше проводиться досудове розслідування за ознаками статті 140 частини 1, тобто як неналежне виконання професійних обов'язків медичним або фармацевтичним працівником. Невдоволена бездіяльністю слідчих, Мар'яна Чейпиш звернулася в місцеву прокуратуру в січні цього року. Нами за її заявою вивчено стан досудового розслідування у кримінальному провадженні. Було виявлено, що таке тривало з порушенням вимог КПК, у зв'язку з чим прокурором з метою якнайшвидшого прийняття кінцевого рішення внесено вказівки та скеровано лист на ГУНП щодо притягнення винних до відповідальності. Наразі лист на стадії розгляду, а родина збирає гроші, аби обстежити Мар'яну Чейпиш у незалежному медзакладі за межами області, встановити діагноз і рухатися далі, претендувати на групу і шукати роботу відповідно до фізичних можливостей. Паралельно добиватимуться справедливості Феміди.